Якщо ви шукаєте нові способи змінити своє життя, мухомор може надати вам унікальний досвід, але перш ніж спробувати його, потрібно розуміти, як він вплине на ваше тіло та розум. Ось декілька способів, як мухомор може змінити ваше життя, покращення фізичного здоров'я. Мухомор містить антиоксиданти та інші речовини, які можуть допомогти вам покращити фізичне здоров'я. Це включає в себе зміцнення імунної системи, зменшення запалення, зниження ризику розвитку серцево-судинних захворювань, підвищення креативності. Мухомор може допомогти вам подолати творчий блок, надихнути на нові ідеї, розкрити вашу творчу потенціальність та поліпшити вашу здатність до абстрактного мислення. Що відбувається під час мікродозування мухоморів? Мухомор чудово працює з психосоматикою, знімає панічні атаки, страхи, комплекси, синдром хронічної втоми, стрес, знижує алергічні реакції, підвищує лібідо, має противірусну і протигрибкову дію, сводить тегу до шкідливої їжі, цукру, кави, нормалізує вагу, має нормалізуючий вплив на всі системи організму, підвищує якість життя. Повертаючи їй радість і задоволення. Рак. Чи може мухомор допомогти під час цього серйозного стану? Лікувальні властивості червоного мухомора, які ґрунтуються на високій концентрації глюциногенної речовини мікоотропіну, яка блокує розмноження і знищує клітини, уражені онкологічним процесом. Природний антибіотик мускарин знімає больовий синдром і завдяки своїм токсичним властивостям. Пригнічує ріст злоякісного новоутворення. Настоянка мухомора найбільш дієва при раку шлунка, шкіри, легень, крові. Скільки треба мухомора на місячний курс? Для мікродозування 100 грамів вистачить приблизно на місяць, але іноді мухомору на початку треба трохи більше, щоб розгребти всі залежалі проблеми, а потім, коли він упорається з усім, він сам зменшить потребу. Починайте з половини грама зранку і ввечері, дозування можна підбирати поступово, додаючи по половині грама за раз, знаходьте свій баланс і бажаний стан. Перерву можна робити раз на місяць на тиждень або приймати чотири дні, а два відпочивати, але мухомор сам по собі не викликає звикання. Чому раптово пропадає тяга до мухомора? От ви місяцями мікродозуєте хтось більше, хтось менше. Потім раптом пропадає бажання приймати мухомор. Що сталося? Справа в тому, що мухомор зробив все, що хотів, і відпустив вас. Заставляти дружити з ним далі він не буде, як інші речовини. В цьому і відмінність мухомора від усього іншого він не викликає звикання як потужне свідомість, він абсолютно самодостатній. Йому не потрібно нав'язувати вам своє товариство. Хочете, їжте мене? Можемо погуляти, поговорити, хочете ні, байдуже, якщо людина сама не покаже ініціативу, мухомор до вас сам не полізе. Це ще раз нам говорить про те, що мухомор істота потужна та набагато старша за нас, вона не нав'язує нам себе і ставиться до нас як до дітей. Чому алкаші і наркомани так бояться мухоморів? Залити в організм синтетичне сир'я вони не бояться, а от з'їсти природний гриб – мухомор. Для них це жах і страх. Були випадки, де даєш алкоголіку мухомор. Він знає, що це йому допоможе впоратися з його залежністю, а він у жаху тікає від тебе, навіть не спробувавши щось змінити у своєму житті. Про наркоманів взагалі мовчу: вколювати собі чи вдихати незрозумілу рідину. Для них це норма, а з'їсти мухомор, який нам подарувала природа, для них це ненормально загадка людської душі. Небезпека мухоморів полягає в тому, що ви не в змозі тримати свої емоції під контролем. Якщо ви відчуваєте, що вас хтось образив, то ви сміливо почнете відправляти таких людей в еротичну подорож пішки, чи позбавить мікродозування мухомора від залежності. Мікродозування мухомора ще крутіше, бо воно відводить думки і бажання закурити ще одну сигарету або випити ще одного бокала. Просто перестають цікавити всі ці колишні розваги, які навіть отруюють зсередини.